Дружина сказала, що я їбанутий. Запоріжець Федор на псевдо Тео, бойовий медик, хірург 108-ї бригади тероборони. До служби у війську я працював в лікарні швидкої допомоги міста Запоріжжя, в відділенні політравми, хірургом. Чому обрав таку спеціальність? Так вийшло. 108-ма бригада ТРО майже від початку повномасштабки боронить запорізький напрямок. Тео каже, до служби звикав довго. Як я тільки приїхав на стабпункт, було трошки тяжко звикати до обстрілів, які проходять щоденно по лінії розмежування, по оточуючим населеним пунктам, до звуків трошки звикав, а потім все. Проста звичайна буденність. До Ставіку надходять важкі 300, тому часто тут на місці доводиться проводити екстрені операції. Це був перший тиждень моєї роботи на стабпункті. Також привезли хлопця, не пам'ятаю ні вік, ні все інше. Наступив на так званий ліпісток, роздроблена п'ятка. Довелося ампутувати, тому що вибору просто не було. Бойові медики – ті, хто каже смерті почекай. Ми ж не боги. Наша задача – просто відтягнути сам момент смерті, щоб пацієнт міг прожити якомога довше, доїхати до наступного етапу евакуації. А найкраще – це повернутися додому. Хірург – ювелір в медицині. Часто доводиться мати справу з уламковими пораненнями. Сидів чи їхав в машині, ударною волною вибило скло, якраз ліва рука. Скло все залетіло туди, перервало всі сосуди. І це ось доставали тут, я так розумію? Все, що можна було достати, звісно, останавливали, зупиняли кровотечу і так далі. Має військовий хірург і свої забобони. Треба наступити на інструмент, який впав на пол, або ще буде операція. Це забобона така хірургія. Як він впав поруч з собою, ти наступив правою ногою і все, пішов далі. Вже побаченого у стабпункті вистачило б на книгу, каже Тео. Інколи самі пацієнти можуть здивувати досвідченого медика. Один із крайніх, на жаль, крайніх пацієнтів, він нам пісні співав, вірші розказував.